февральським подня припливе, живе в надії любості віри. У наших серцях Білорусь живе. Усім тим, які називають себе білорусами і лічать себе білорусами, зичу здоров'я, добробиту, віри у свої сили, у свої таленти, у ті справи, які для кожного білоруса є святими справами, такі як стяг, як герб погоні, білоруська мова. Зичу здоров'я так само, і каб усе було добре, і каб ми не згубилися у гэтым світі. Живе Беларусь!